Бізнес, і ми ще на Хмельниччині. Минулої програми ми показували вам сюжет з товариства «Волиця», яке знаходиться в селі з такою ж назвою. А зараз ми в селі Малий Правутин на товаристві «Світанок». Справжні прихильники кунівських агрегатів. Чому? Дивіться далі. Фермерське господарство «Світанок», село Малий Правутин. В обробітку 911 гектарів землі. Основні напрямки виробництва – розведення та вирощування ВРХ, 560 голів, вирощування зернових та технічних культур, виробництво кормів. Пшениця, ріпак, ячмінь, кукурудза, соняшник – однорічні та багаторічні трави, культури, що в основному вирощує «Світанок». Та від соняшнику цьогоріч господарству довелось зовсім відмовитись. Чому ж, подумаєте ви, дізнаєтесь трохи пізніше. А ріпак довелось пересівати. Не витримав він посушливий 2016 рік. Тому, як то кажуть, вихлоп з нього цього року не дуже. Минулий рік, урожай якого 2016 рік, він був надто складний в плані посухи, тому що був дуже засушливий рік, і це відобразилося в нас на урожайності цього року. Я маю на увазі таку культуру, як озимий ріпак. Ми були змушені навіть деякі площі ріпаку пересівати, тому що засуха не дала можливості прорости для насіння. От, ми маємо урожайність озимого ріпаку 40 центнерів з гектара. Маємо урожайність озимої пшениці в цілому по господарстві 74 центнери урожайність. Озимий ячмінь 68, ярий ячмінь більше 60 центнерів з гектара, кукуруза на силос. Це вже кормовиробництво, кукуруза на силос цього року гарно, проходили дощики. 504 центнери з гектара ми зібрали кукурузи на силос. Але навіть незважаючи на погодні негаразди, у Світанку за цей рік зібрали 3800 тонн збіжжя. І це рекорд за 50 років його існування. В тваринницькій діяльності господарство також має найвищі показники. На сьогоднішній день ми доїмо 18 літр на корову, на фуражну корову, 18 літр. Самий більший надій молока, який ми мали в господарстві, це в 2014 році, ми мали, в 2015 році мали 5330 літр на корову. Ми тільки цього року вже збільшуємо надої молока за рахунок збільшення поголів'я, за рахунок племінної справи. З 2002 року ми займаємося голштинізацією поголів'я. У нас українська чорноряба порода голштинізована. Ми беремо сім'я для запліднення корів від биків голштинської породи, які, будемо казати, в основному напрямок молочний для збільшення кількості виробництва молока. Зазначу, нещодавно продовження тваринницької діяльності в господарстві було під питанням, але наполегливість та іноземне обладнання зробили свою справу. Дуже таке питання стояло, чи надалі займатися тваринництвом, чи не займатися тваринництвом. А чому? Галузь непроста, галузь дуже трудоміська, галузь потребує дуже великих затрат, капіталовкладень, тому що будівлі вже такі, ще побудовані за Радянського Союзу, старенькі. От, ну, ми цього року багато коштів вложили. В реконструкцію, так? В реконструкцію, так. Да, відновили повністю один корівник двохрядний. Туди завели корови. Ми поставили молокопровід шведської фірми. Крокуючи безмежними теренами господарства, натрапила я на заселення чорнорябих в новий корівник.
Запросили мене на новосілля. Я не могла відмовити таким мешканцям нового житлового приміщення. Пане Андрій, а скільки тут коровок? Цей будинок на 110 місць. От розрахований на сьогоднішній день, тут знаходиться 80 корів. А ви казали, всього у вас десь 200 дійних корів, так? Дійних корів. А чому саме ці коровки, скажімо, удостоїлися такої переваги приїхати в нове приміщення? Ми зараз знаходимося в так називаємому цеху роздою молока. Тобто ті корови, які дають 21 літру добового надою і більше. Через те вони зараз знаходяться в цьому приміщенні, нам доються молокопроводом. От, корови, які дають саме більше добовий надій. А у порівнянні з іншими, скільки тоді інші? Скільки ці інші? В сусідньому приміщенні знаходяться корови, які дають менше 21 літри, від 21 до 14 літр, то цех виробництва молока. От, ну а далі ще є приміщення, де знаходяться корови, які на сухостої перед отелом і після отелу. А від чого ще залежить от кількість літрів за добу? Ну, однозначно, я вже повторюся, що молоко в корови на язиці. Це залежить від збалансованого корму, це залежить від утримання, від комфорту. Ви бачите, що у нас тут стоїть мікроклімат. В яких умовах корівки. Все робиться для того, щоб корова відчувала себе комфортно, а комфорт – це і є залог кількості молока, яке вона дає. Отже, більше будете давати молоко, будете переїжджати у нові житлові приміщення. Реконструкція корівника – це не єдине рішення, яке врятувало тваринницьку діяльність на фермі. Не останню роль в цьому питанні зіграла і сільгосптехніка. Була така ситуація, що не було чим скошувати багаторічних трав, не було чим заготовляти сіна. От настільки тяжке питання, косілок було багато. Але все ремонт, є таке розуміння, як втома желіза, от не получалося. І тоді ми прийняли рішення, що потрібно щось міняти, щось купляти для того, щоб, бо навіть питання от уже заготівлі кормів, а від цього залежить збереження поголів'я і фізіологічний стан поголів'я. От стало питання це ребром, тому що треба було чітко, якісно і в строки збирати, а все ж ми ж в постійному ризику від погоди. Накосиш чи вспієш зібрати, чи не накосиш. І ми прийняли рішення купити косілку шириною захвату 2,6 метра куновську. І ви знаєте, враження перші були такі, коли ми вийшли в поле для налаштування, а потім під час роботи, коли косілкою 30 гектарів скосили багаторічних трав, ну то вже питання, чи далі закуповувати техніку кун в господарстві, чи не закуповувати, питання відпало. Кун, ну, прямо рятівник. Пам'ятаєте, на початку сюжету я казала, що цьогоріч світанок вирішив не сіяти соняшник. Виявилось, підманула, підвела неякісна сільгосптехніка. Отже, щоб більше не нехтувати вирощуванням однієї з найрентабельніших сільгоспкультур в Україні, господарство нещодавно придбало сівалку французького виробництва. Приобрели нову, бо тому що тут вона точно висіває. У нас наша є вітчизняна, то вона, як соняшник ми пробували, соняшник би цього року не сіяли через те, що не можна неї точно висіяти. Попадає 4 бубки в одне місце, 70 сантиметрів нема нічого, а тут ця висіває через 15 сантиметрів ідеально точно. А нашої ми як в поле виїхали, пробували сіяти, і цього року через те від соняшнику відказались сіяти. Не можна точно висіяти і все. Довіряти кунівським агрегатам світанківці почали ще з 2008 року. Тоді першим купили плуга. Результати вразили. Я знаю, що у вас дуже багато одиниць кунівської техніки. Ви, можна сказати, прихильники їх виходить. А розкажіть, будь ласка, чому саме кун? На сьогоднішній день у нас в господарстві працює 8 одиниць куновської техніки.
Чому саме ця фірма, ну, приходиться по роботі їздити багато на виставки, вчитися постійно. Ну, таке життя, треба вчитися, для того, щоб йти вперед, потрібно вчитися. Не раз зустрічався з колегами, не раз зустрічався з фірмою КУН, з працівниками фірми КУН. Так сталося, що ми закупили господарство, саме перше плуг оборотний КУНовський 6+1, КУН-таймер. З якого року почали? З 2008 року. В 2008 році ми перший агрегат КУНовський закупили цей плуг, він нам сподобався. Якість підготовлення ґрунту, якість оранки, простота, швидкість. І, напевно, з плуга все і почалося. Бо плуг – це, як би вам сказати, це, напевно, в сільському господарстві самий основний такий агрегат, з якого починається все. Як каже пане Андрій, плуг не тільки основ на селі. Він ще й першопроходець в господарстві Світанок для інших агрегатів фірми КУН. У нас є два плуги КУН, зараз вони в полі працюють. Дві розкидач мінеральних добрив. Сівалка – це тільки ми придбали неї цього року. Ще дві прицепних на кукурузу. У нас була МВД-900 розкидач добрив. То була проблема і для трактора, весь трактор в добриві, все. А це і розкидає, не можна було точно вгадати, як, ну, скільки кілограм на це є, на гектар. А тут кілограм, все ідеально сходиться в її. Ну, кормозмішувач, да, у нас теж він, ми ним скільки вже років розкидаємо, роздаємо корма, то він ідеально. Він для, що добре зроблено для тракториста, він, що спереду, ну, розкидає корма, він бачить, скільки куди кинув, що. Не так, що ззаді є такі, що ззаді розкидає. Там не, від, ну, не видно, скільки, чи багато сипнув, чи мало. А для тракториста це ідеально, там, це саме удачно. Косарка може скосити 30 гектарів в день, це так спокійно, якщо все нормально, поле хороше, скосить. 30 гектарів скосить. Вона косить ідеально, ні, ні роса, нічого не страшно. Наші сегментні, то вона чуть роса, вже все, вже забило, вже горне, суне, купина вже суне, а ця я косить в будь-якому положенні. Плуг хороший. Він, навіть якщо щось, ну, попаде, то він під, як, акумулятори там стоять такі, ці, він маслом накачений, він піднімає, він, плуга вже наш би щось відірвав, щоб нашим цим зачепив. За якогось корчака там вже щось сталося, щось порвав би в тракторі або в цьому, або в плузі. А там ні, там підняв, це проїхав, пересилив і далі пішов він. Ну, горе, ну, хорошо він, хороший плуг. Отже, сьогодні ми зайвий раз переконалися у прислів'ї «Сім разів відміряй, одного відріж». Краще все обміркувати і віддати перевагу якості КУН, аніж схопитися відразу за дешеве і привабливе. І на СФГ «Світанок» нашу думку підтвердили. Огляд агропреси на першому діловому. Для високорентабельних культур, до яких належать майже всі олійні та горох, збирання є важливим етапом, який може суттєво вплинути на кінцевий результат через значні втрати від осипання. Досвід показує, що втрати гороху під час збирання можуть сягнути 40%, ріпаку та сої – 50%, залежно від погодних умов та сортового складу. При складанні програми підготовки до збирання головним є запобігання втратам від осипання. Докладно про це можна прочитати в статті «Осипання насіння. Найгостріша проблема в технології вирощування різних сільгоспкультур та шляхи її подолання» в журналі «Агробізнес сьогодні».
Що завадило цариці полів отримати високу врожайність у 2016 році? Чому українські аграрії отримують урожаї нижчі, ніж в інших європейських країнах? Однією з причин є значний вплив шкідливих організмів, проти яких варто застосовувати науково обґрунтовані системи захисту кукурудзи, що можуть запобігти значним втратам урожаю. Докладніше про цю та інші статті читайте в журналі «Агроексперт».